чем черт не шел. Я перепрошую, я поставлю поки на декілька хвилин штуку. Добре, хай постоїть, а потім заберу. Я заберу зараз, мені просто рук не вистачає, добре? Я буду якось так. Я зараз заберу цю фігню, ви провішите. Так, давайте тоді провіше міряться. Так, я вам перекриваю? Так, перекриваю? А давайте поміняємось місцями. Давайте. Я не знаю, перекривати не буду. Це буде добре. Я заберу. Так, куди не буду? Чуть розтаю, можна. Нет, это не так.
Депутати прибувають і прибувають. Рада майже заповнена. Арбузов якийсь сумний сидить. Мабуть, теж не виспався. Мірошниченко жвавенький. Хочу вам повідомити, що наша ще одна мобільна камера транслює все, що відбувається в Мар'їнському парку. Але справа в тому, що в них підходу до Верховної Ради немає, тому що вони не акредитовані. Якщо буде щось відбуватися досить цікаве під Верховною Радою, то пишіть мені у чат, я вийду з Верховної Ради і покажу вам, що там відбувається. Зайдіть на сайт спільно.tv, там зараз іде одночасно 4 трансляції. З різних міст. Thank you.
скажи, будь ласка, ми можемо з вами помінятися місцями? Я можу заважати цій камені. Показує, що саме відбувається зараз там, куди камери не достають. Можу констатувати, що обличчя всіх дуже незадоволені. Чи там на когось свариться, як завжди. Я технічно не дуже розумію. Так, ну, є програма там на стикі. Так, це акумулятор просто. Це модем. Це звичайний акумулятор. Ну, а там у вас і до чого хочеш програма, а далі щось там. Так, програма спеціальна. Програма спеціальна, спеціальна, яка працює. Це ще віддільна програма, нужна, як вона телефон встановить. Воно виглядає не дуже хорошо. Якщо за картинку не а за екшеном. Може, без перерву, якщо все виглядає. Жодна з цих камер не потягне. Це залежить. У нас таких комплектів робить, щоб зрозуміти, якщо. Мені дуже цікавить, як от можна от стояти де-небудь і одразу показувати де-небудь. Ну, зайдіть на сайт. Що я розумію? Ні, я не розумію. Техніка розвивається дуже швидко. Занадто швидко. Цікаво, що, скажімо так, звичайних речей можна зробити, скажімо так, перенесено на камеру. Там це дуже, я знаю, це від доларів, кстати. А чому ложа помічників? Закрита взагалі? Алло? Прошу народних депутатів підготуватись до реєстрації.
Так я, кстати, смотрел. Сказали, що будуть приймати бюджет без обговорення, а також, коротше кажучи, порушення всіх, по-моєму, норм. Потім розберемося. От що слухаємо. Теж не чую, що говорить, а не можу нічого коментувати. Дякую. Дякую.
прийняли за бюджет, закон бюджет. Комусь розбили обличчя з депутатів. Поки що не видно кому. Зараз повинні почати битися. Thank you.
Що не зміг порахувати голоси позафракційних депутат Єремєєв. Через буквально хвилину після того, як... На яку хвилину? Через секунд 10. 10 секунд. Через 10 секунд після того, як депутати підняли руки, голоси вже були пораховані. Ну, космічна швидкість. Та ви, в принципі, самі все бачите. Дякую.
ще швидше порахували, знадобилося десь 2-3 секунди. І знову 235. Щасливе число сьогодні. Знову проголосують, щось проголосувати, ніхто нічого не чує, але хтось щось голосує. Як? 235 знову. Позиція є тут, запитують, чи є позиція. Позицій багато, але вона стоїть, спостерігає за цим. Ну, це реально цирк. Це не Верховна Рада.
Дозволяю матюкатися в чаті. Галка, не баньте їх, хай матюкаються в чаті, дозволяю. Прийняття законів нас вже в раді оголошують навіть без підрахунку голосів. Спочатку кажуть, що закон прийнято, а потім кількість голосів. Ну це навіть не цирк, що я скажу, такого слова ще не придумали, навіть матюка. Ну що ж, прийняли десь десяток законів чи чого, не зрозуміло. Пішли на перерву на 30 хвилин. Підемо поспілкуємося з депутатами, що вони нам скажуть. Що таке? Я от так відчуваю, ніби мені в душу нагадали.
притом безсовісно. Рухаємося в кулуари Верховної Ради, спробуємо розпитати, що це було. Відверто кажучи, я не зрозумів, що це було. Так, прошу всіх адмінів не банити за матюки. Об'являю час гніву, годину гніву, але тільки годину. Все, Верховної Ради не існує. Її фізично немає. Можна написати на папері будь-який закон, голосувати за нього вже не потрібно. Я сяду. Чекаємо. Синий не надо, виключаю. Виключаю. Та виключи, ну ти сніг, допустим, попросив до вагати. Виходять по одному. Наші шановні обранці. Не випускайте депутатів, дівчата. Хай нам щось скажуть, що відбулося. Ви трохи праворуч, встаньте. Дівчат, трошки праворуч, пожалуйста, щоб отак відкрити було. Щоб ми зразу в паску сюди, хопа. А там замикайте ряди. Так справа в тому, що сьогоднішнє голосування показало, що Верховна Рада як така не потрібна взагалі. Потрібно просто сказати, скільки голосів за, і все. І все прийнято. Ой, зато як вони будуть дивитися. Прекрасно будуть дивитися. Особливо жінки. Там, если кто спереди будет, а говорит, что вас тут не лежало. Что, скажи, интересная страна. Много народу на Лудеров пришло посмотреть. Взагалі на роботу. За півдня проголосував, за півроку. Так ні, а навіщо їм взагалі збиратися? Хай збираються раз там на півроку. По скайпу. Ну, у нас вже є цифра 2-3-5. Гарно, мені подобається. Вже раду не можна було заблокувати, це капець. Скажи, зловіть якогось регіонала, хай пояснить, що відбувається. Ага, сюди боятся. Так, а що вони пояснюють? Вони все хорошо, ніж бюджет. Тут глядачі пропонують кричати «ганьба». Це, я думаю, що правильна ідея. Правильна ідея. Ага. Ні, давайте зробимо такий флешмоб журналістський, чому б ні? Нельзя. А чому не можна? Це ви громадські організації, мабуть. Можемо, так. А? Як громадська організація, так я маю право таке сказати. Ви тут перебуваєте як журналіст, як громадська організація? Я думаю, що своє ганьба можна питання вивести. Ну я можу право, маю право. Ми зараз зготуємося писати. До речі, маю право висловити свою позицію як громадянин також. Женя, алло, громче. В даній ситуації. Маньяк! Я не можу зараз нікуди. Чомусь сюди до журналістів ніхто не виходить. А второму, який за позиції, розбили букву. Воно зараз кодується. Це жінку і мужську віддільно зробити? Так. І чого завгодно чекаємо? Не думаю, не виходить. Це скоро дуже проявиться.
таке відчуття, що можна зробити. Не знаю, як у вас. Десь поставили в ескалаторі до групи «Аводитик антимайдан». Сидять на стільки в ескалаторі і палять. Майдан. Зараз підуть запасними виходами. Скоро опозиція буде тікати. Хто-хто? Поплавський. Поплавський подивився і я... А що ви після жесті скажете? Вчора це була жесть, а сьогодні? Женя! Я тебе місце зайняв. Ну, я не можу коментувати, що саме приймали в Верховній Раді, тому що реально не було чути, що говорила та людина, яка щось там виголошувала, якісь закони, підзаконняки, не знаю, чесне слово. Просто ми зараз чекаємо, хто-то прокоментував, вони проголосували. До речі, до журналістів ніхто чомусь не виходить. Саме там зібрались дуже багато журналістів. Тебе ж ця штука від фанатизму говорить. Хорошо, да, давай. Алло, Юрка. Если Кличко выйдет, то что думаешь, что звук главное? Есть. Стать больше некуда. Давайте шаг назад. Алло, Юрка, чуешь? Я вообще-то думаю, может тебе остаться на Майдан, оставить лайв-вью в гостинице и поснимать на Майдане. Короче, посмотреть, что происходит. Или слушай, ну, знаю, или попуть здесь, подожди. Чуешь, по этим микрофон на мне тут собирается. Колонна куда-то пойдет. Ну, то есть, реально, ты 16 лет снимаешь? Да, и стоишь там? Что-то новое. То, что там сейчас возле рады, микрофон на тебе уже это отправили. Слушай, а тебя пустят зайти в этот гардероб? Я просто, чтобы ты с ним не таскался, я бы его с радостью забрал. Знаешь что? Подожди, подожди, Юрка, стой. Ты на входе сейчас. Я сейчас подойду, заберу лайку. Тебе кто-то микрофон подержит? Поддержит, если вы когда я настроил. Это жопа. А мой русский мусор будет. Вот пока не поздно, давайте все шире станем, все много зашли. Пока не поздно. А тут много. Чем шире, тем шире. Я взагалі нічого не чую. Може, я стояв близько біля цього дзвоника, взагалі нічого не чую. Ну, приблизно. Що ви почули? Що ви не приймали? Розогнати Майдан? І Майдан, а взагалі, щеміть всіх подряд. І нас в тому числі? Там правду тут нашого? Михайло Олександрович, що ви нашов комітет? Хочу знати. 15 років. А не по житті. Смотри, 25 поляків. О, пишуть, проголосували автоматичну фіксацію порушень правил дорожнього руху. Так. А що ще проголосували? Може, хтось щось чув, бо я нічого не чув. Як класно тепер буде.
Ні, перерва до 12. Є то, що на вибори, що тут роботи. Час ще працює. Що треба з прапором регіону їхати? А, ну так, партія, Йовкович, портрет. Це гарна ідея для автомайданців. Вони беруть партію, пропорують партію регіонів. І автомайдан... Ні, так же не працює. Ну все одно, як же ж, вони ж не будуть, вони будуть офіційно звізнати. Так, так. Ні, ну там же буде все офіційно, зрозуміло, що організатор. Якщо Льовочка не закривався. Пошел я, выберу. Ну, да, вся штучка. Люк. Так, Ніколас, Ніколас, поправки у регламент. Ну, справа в тому, що... Поправки у регламент прийняли. А, ну, це зрозуміло для того, щоб саме так проголосувати. А що ще? Смішно. Коротше кажучи, я прийшов вам до Верховної Ради, щоб розповісти вам, що вони тут приймали. Сам не знаю. Це браво. Єдине, що я можу сказати. А кого немає в залі, перепрошую? Передайте їм від Ваня. Хорошо. Їх має в залі. Кажуть, що когось немає в залі. Лідери опозиції зараз приймають рішення. Значить, послухайте, що зараз відбулося в парламенті? Слухайте, розбили обличчя, ви не про те говорите, дивіться масштабніше. Сьогодні в Україні відбувся державний заколот. Парламентська меншість, яка насправді є меншістю партії регіонів, ви бачили, в який спосіб протягнули кілька важливих рішень. Перше, це заочне правосуддя, коли будь-кого можуть посадити без судді, без прокурора, без можливості виправдатися. Це зняття депутатської недоторканності, це прийняття бюджету сім'ї Януковича, який на мільярди доларів знову буде набивати кишені. Що ми пропонуємо? Сьогодні, оскільки відбувся державний переворот на очах усієї країни, ми пропонуємо діяти адекватно. Зараз парламентські фракції, група позафракційних народних депутатів збирається, і ми будемо приймати рішення про скасування нелегітимних, незаконних, неконституційних рішень партії регіонів і їхніх сателітів-комуністів. Зверніть увагу, позафракційні не голосували, навіть частина регіоналів теж не голосували, усвідомлюючи неконституційних рішень, які зараз висуваються. Крім того, користуючись нагодою, ми звертаємось до громадян України. Шановні громадяни України, те, що сьогодні відбулося в парламенті, це Білорусія. Тому ми просимо мільйони людей піднімати, вставати, йдемо сюди, до Верховної Ради, до уряду, до президента. Сьогодні час рішучих і радикальних дій. Якщо ми сьогодні оце проковтнемо, якщо ми дозволимо підписати оці так звані закони, це означає, що завтра половину Верховної Ради опозиційно пересадять. У 15-му році ніяких президентських виборів не буде. І Янукович президент на все життя, поки вперед ногами на Байкове кладовище не винесуть. Тому сьогодні треба діяти рішуче, адекватно і радикально. Оце наше бачення ситуації. Чому не рішуче? Рішуче в вашому розумінні битися. Ми не для того прийшли до парламенту, щоб битися. Ми будемо зараз скасовувати рішення. У нас є більшість. Три фракції.
фракції «Удар», «Батьківщина», «Свобода» плюс група позафракційних депутатів. У нас є більшість і можливість приймати рішення. Ми зараз будемо приймати ці рішення про скасування нелегітимних, незаконних рішень комуняк і партії регіонів. Яким чином? Шляхом голосування у цій сесійній залі. Оскільки система заблокована, ми будемо шляхом підняття рук приймати рішення. В нас для цього є 232 голоси. І ми будемо зараз голосувати. І всі рішення, які сьогодні були прийняті регіонами і комуністами, це є абсолютно неконституційні рішення. Це державний заколот. Те, що сьогодні відбулося в парламенті. Та нічого, це нормально все. Це тут мене пав. Голову не було відвратити. Я вам обіцяв, що сьогодні буде весело. Сьогодні весело, аж занадто. Шановні наші глядачі, для того, щоб зекономити трошки батареї, я, мабуть, відімкнуся, тому що якщо буде щось важливе відбуватися, я відразу буду вмикатися. Зараз нічого важливого не відбувається, тому я, мабуть, від'єднаюся, щоб не сталося так, що на самому цікавому мене потухне батарейка. Зараз попрошу, нехай мені, можливо, батарейки піднесуть. Альонка, якщо я зараз від'єднаюся, якщо тут нічого цікавого не відбувається, то я під'єднаюся, коли буде щось цікаве відбуватися, тому що батареї потрібно економити. Мені тут, можливо, доведеться цілий день бути. Я розраховував на дещо інший сценарій. Фінансирование у Укравтодора на 1 миллиард меньше, чем штука, то что не нужно дороги ремонтировать.
Смотрите, для того, чтобы смотреть, что если бюджет каждый год писался построчно вот одинаково, да, то есть вот мы взяли, заложили все те же статьи, без изменения профиля каких-либо задач для главных распорядителей или каких-либо проектов в их составе, то тогда можно было бы сравнивать процесс. А так, то есть сегодня, что происходит с Укравтодором? Он, все, в том числе Укравтодор, централизован. В том числе гарантии, которые будут выдаваться непосредственно через банк розыгрыша. То есть здесь, я думаю, что идет речь, это, конечно же, вопрос власти, прежде всего, к усилению контроля за выданными средствами. Потому что денег становится все меньше и меньше. Экономика и наполняющая часть, это понятно, что развивающаяся бизнес. Я только что отвечала на вопрос, спросила Викторию, что конкретно им добавили. Понимаете, то есть, если их трое, то их тут, да, на них добавили. Если рассматривать тех же целевиков, которые были в прошлом году, а вот не взял. А вопрос, что есть действительно? Слухай, ні, ти в Богданці по-любому є заряджена банка. Тут дуже цікаво. Богдани. Ну ти об'ясни, що відбувається. Я не розраховував цілий день знаходитися. У мене на день не хватить батареї по-любому. Угу, да, давай. Защищают широкое слое населения от негативного влияния мирового экономического кризиса, который, к сожалению, не прошел. А дело в том, что вы же видите, если мы живем не изолированно, мы живем не в Советском Союзе, мы живем не в Северной Корее. И поэтому все колебания, все изменения во внешнеэкономической среде, они, естественно, дают возможность, они корректируют цену. Поэтому 4,7% с учетом всех, я бы сказал, факторов влияния внутренних и внешних, дают возможность выйти на инфляцию. 4,7% это инфляция, которая дает возможность нам даже динамично двигаться вперед. Иногда говорят, да дефляция хорошо. Нет, дефляция это стагнация. Оно вроде бы да, но сбылось это стагнация. А небольшая инфляция 4,7% в условиях кризиса. Это экономика получает дополнительный финансовый ресурс. Это как горючее, мы в топку паровоза бросаем и паровоз лезет вперед. По дефициту можете уточнить по номинальному, да, то, что вы на заседании комитета был увеличен до 70 миллиардов с 60. Почему? На какие расходы увеличены финансирование? Нет, можете назвать? Я не могу сейчас назвать полностью, я не в состоянии держать в голове, но поскольку в бюджетном комитете, прежде всего, на социальные выплаты. На социальные выплаты были заложены. Еще. Не на социальные выплаты. То есть, когда выходят, иногда выходят, так сказать, там связано, если медицина немножко добавили и так дальше. Медицина немного добавили. Учителям добавили. В процедуре, к моменту голосования у вас на столах не было. Раздали, как раз раздали решение комитета, где полностью учтены все изменения. Да, просмотрели все. Дело в том, что это депутаты, все представители депутатских фракций были вчера в заседании комитета. Потом они вернулись в свои фракции, ознакомили своих депутатов и так дальше. Так что фракции, а как вы думали? Чтобы страна развивалась, спать надо по 2 часа в сутки. Если мы будем спать по 25 часов в сутки, страна развиваться не будет. Спать надо это самое. Ну, самое главное расскажу, подождите, самое главное. Беспрецедентный случай произошел, такого еще не было, чтобы бандюга из оппозиции подошел на рабочее место своего коллеги в совершенно другом конце зала и кулаком ударил его, рассек лицо и так дальше. Сейчас вызвали скорую помощь и так далее. Мы сегодня приняли, кроме бюджета, еще порядка 7-8 законопроектов, но там очень жесткие законопроекты, связанные с наведением порядка в стране в соответствии с европейской демократией. Ну вы видели, как в Гамбурге уговаривали людей выйти с бронзбоями.
уговаривали людей выйти, с этими самыми с дубинками. То есть порядок как Германия наводили. То есть мы сейчас внесли изменения в законопроекты, которые дают возможность наводить порядок в стране, ну, как в Европе. То есть расплосовывать и бронзбойты? Не-не, это просто, я все вам скажу, я пример приведу. Чтобы у нас не было, ну, чтобы действительно не говорили, почему, так сказать, вот Беркут вроде, да, наш Беркут избивают, а ее еще обвиняют. Да попробовали так бы в Германии полицейских избить. Вот тот, чтобы руку на полицейского поднял, он бы проклял тот день, когда я мать на свет родила. Но самое главное, мы приняли изменения к регламенту, в соответствии с которым упрощается процедура снятия неприкосновенности. На первом заседании, в следующей сессии, мы снимем, если не кнопками, тебе позволяет руками снимем неприкосновенность с того хамлюги, с того бандюги, кто ударил депутата. А кто это был? И дальше это представитель оппозиции. А кто? И дальше все зафиксировано и так дальше. И дальше после этого мы передаем дело в суд, и его будут судить. А там статья от 5 до 7 лет. И мы будем настаивать на то, чтобы неприкосновенность снять в суд. И вот когда 7 лет, 5-7 лет дадут этому бандюге, я думаю, в зале будут ниже травы ходить все. И любого, кто будет заниматься бандитизмом в зале, будет ждать вот такой финал. Снятие неприкосновенности и за бандитизм. Но я пример провожу. Вот если вы пришли с мужем или с молодым человеком, с вашим любимым человеком, пришли в Украину на концерт Стаса Михайлова, а он взял бы и бросил бы дымовую шашку в Украине. Что было? Лет 7 дали, а в зале кричали люди 12, если он бы не ходил на концерт. А здесь депутат бросил дымовую шашку, как гуся вода. Отравились женщины и как гуся вода. Так почему? Обыкновенный человек бросает дымовую шашку в кинотеатре. Ему 7 лет тюрьмы, а депутат бросает, как гуся вода. Вот, поэтому сейчас мы приняли закон, в соответствии с которым также депутат будет отвечать перед законом, как простой человек. Нарушил — тюрьма. Поэтому я еще раз говорю, вот здесь никаких компромиссов не будет. Мы снимем на первом сессии неприкосновенность, на первой сессии. Передаем дело с того, кто избил сегодня, кто избил. И дальше с ним будут разбираться, как с обыкновенным человеком, а там уже статья говорят от 5 до 7 лет. Так вы можете озвучить фамилию? Я не могу озвучить фамилию, четко зафиксировано, все запротоколировано, снято. Ждите первого заседания, когда мы снимем и просмотрим. И тогда все будут как шелковые сдали. Как только что-то не так, переворачивают трибуну, снимаем неприкосновенность. В тюрьму. И все, ахал. Но почему? Почему? Вот, с вашего мужа посадят, если он что-то сделал. Вот этого молодого человека, который улыбается. Если бы он, так сказать, это сделал, посадили бы его. А чем он хуже? Ну чем он хуже? Что его посадят, да? Если бы он это сделал. Он депутата не посадит. Ну что в отличие? Почему? Это то, чтобы он, чтобы этот молодой человек был так же, как депутат. И он